Час новин на 34-му каналі. У студії Лейла Абасова. Події понеділка. Деталі від наших журналістів. У центрі Дніпра руйнується сторічний жилий будинок. Хто винен та що робити? Покинуті села Дніпропетровщини. 7 чоловік у 3 будинках та сотні гектарів нічийного чорнозему. Деталі розпочинають цикл сюжетів «Загублені». Голова Національного банку йде у відставку. Заяву після майже 3 років роботи подала президентові. На посаді Валерія Гонтарева лишатиметься до 10 травня. Про своє рішення попередила за місяць. Утім, припускає, що парламентарі звільнять її раніше. Гонтарева відзначила, найближчим часом змін у політиці НБУ не буде. Так само, як і управлінні банку. Для себе я планувала навіть ще більш короткий термін перебування на посаді голови Національного банку. Але завершити реформування банківської системи у критичний час для неї я не могла. Я вважаю, що моя місія повністю виконана. Реформи зроблені. Сподіваюся, що президент найближчим часом прийме мою відставку та направить відповідне подання до Верховної Ради. Абонплату за газ скасували. Сьогодні за це проголосувала Нацкомісія з регулювання енергетики. Сталося це під тиском громадськості та політиків. Від 1 квітня українці мали платити не тільки за блакитне паливо, а й за його доставку від 32 до 210 гривень. Введення додаткової плати – це зобов'язання України перед МВФ. Згідно меморандуму, її мали ввести до кінця липня цього року. Ми наше рішення, яке прийняли і мало застосовуватись з 1 квітня, повністю змінюємо, скасовуємо. Це ідентичні речі. Юридично воно, можливо, інакше називається, але відбудеться скасування рішень, вони не будуть застосовуватись і для жодного українця підвищення не відбудеться. У центрі Дніпра руйнується сторічний будинок. Мешканців з аварійного корпусу відселили ще 20 років тому. Потім цю частину будинку викупив підприємець і пообіцяв відреставрувати. Але роботи так і не почались. Тим часом тріщинами вкрився сусідній корпус, де живуть люди. Деталі в наступному сюжеті. Цей будинок розташований у центрі міста. Йому більше 100 років. Нещодавно його капітально відремонтували, але цієї весни на стінах з'явилися тріщини. Мешканці стверджують, будинок тягне в прірву сусідній корпус. Він аварійний і людей звідти давно відселили. Ось ця рама, що там стоїть, знизу втора, вона стояла отак. Зараз вона вже туди впала. У будь-який момент тут може щось відбутися. 100 років тому інженери спроєктували, а будівельники спорудили 2 будівлі на одному фундаменті. Тепер у них різні власники. Аварійний під'їзд багато років тому придбав приватний забудовник і огородив територію парканом, ніби як для реставрації. Але роботи так і не почалися. Трещины буквально за 2 недели образовались. И идет, они прогрессируют с каждым днем. Подъезд, который самый крайний, значит, там прямо так просел грунт, стала сыпаться штукатурка, куски отваливаться, просто туда стало страшно ходить. Мешканці скаржилися і вже к рятувальникам. Ті обіцяли дати відповідь через місяць. Учитывая то, что трещина увеличивается наша в доме каждый день на сантиметр, то, естественно, через 20 дней это все может завалиться. У міськраді запевняють, мешканцям допомогти не можуть, хоча будинок є комунальною власністю. Проблеми там связаны с коммунальным домом, значит, она связана с частным домом. И поэтому мы не влияем на собственника этого здания и, соответственно, ну, ничего здесь сделать не можем. Представники забудовника визнають, проблема є. Фундамент під порожньою будівлею підмило. Вона просідає і тягне за собою житлову частину. А зволікають з роботами через перейменування проспекту, на якому розташований будинок. Ми не можемо отримати декларацію на початок робот в зв'язку з тим, що проведена декомунізація. І тепер я Варницького, і відбувся правова колізія, так називаємо, і Карла Маркса. Ми подали документи. Забудовники говорять, днями отримають готовий проєкт і почнуть розбирати аварійну будівлю. Анастасія Катаєва, Наталія Гусок, Володимир Штангелов. Деталі. Більше як 60 дітей постраждали у ДТП з початку року. Аби привернути увагу до небезпеки на дорозі, дніпровці приєднались до всеукраїнської акції. Поліцейські разом зі школярами нагадали про правила поводження на автошляхах. Усі деталі у Наталі Куліді.
22 п'ятикласниці переходили зебру біля школи, коли їх збили жигулі. Дівчата з переломами стегон та травмами різної тяжкості вже тиждень у лікарні. Попереду довготривале лікування та реабілітація. Вкотре у Дніпрі нагадали про безпеку на дорогах масовим флешмобом. У руках дітей кульки кольорів, світлофора, поряд поліцейські та курсанти. Малеча танцює, правоохоронці роблять кульбіти. Дніпро стало 17-м містом, яке провело флешмоб з безпеки дорожнього руху. Интересно смотреть. Флешмобы интересные были, танцы. Но это было неожиданно, но это было красиво. Этот флешмоб очень полезен для общественной массы, тем более для юного поколения, так как многие в современном мире забывают о правилах дорожного движения. Это так маленькая напоминалочка, что следует все-таки их соблюдать, потому что как бы, жизнь она одна, и ничто не сможет заменить ее. За словами полиции, у Дніпрі щомісяця трапляється до 10 ДТП за участю дітей. Цей флешмоб закликає виконувати правила дорожнього руху. Особливо, що стосується дітей і підлітків. В нашому місті, на щастя, не так багато потерпілих на дорогах неповнолітніх, але майже завжди це з вини водія. Викладачі ж кажуть, поведінка дітей на дорозі залежить від прикладу дорослих. Родителям треба напоминати правила дорожнього рухання. Взагалі від дорослих дуже багато залежить. І поведення дитини на дорозі, воно так чи інакше дзеркально відражає те, як ведуть себе батьки або взагалі дорослі. Дніпро естафету передало Запоріжжю. Закінчиться всеукраїнська акція флешмобом у столиці наприкінці квітня. Наталя Кульді, Олександр Довгань. Деталі. Три роки вони жили в остраху. Родина з Донецької області не могла вилікувати сина, тому що допомоги потребували самі батьки. Ще до війни в хлопчика виявили вроджену ваду серця. Але вчасно зробити операцію не вийшло. Як рятували дитину, дивіться в наступному сюжеті. Як я думала, ну, буває такого, знаєте, чудо. Оказується, буває. Усмішка сина для Ольги більше, ніж щастя. Це сенс життя. Три роки жінка боролася за те, щоб його не втратити. Саме тоді у Діми виявили тяжку недугу. У супруга була велика проблема з серцем. Случайно вирішили перевірити і дитиночка. Нам сказали, що у нас порок серця. Ольга із жахом згадує, коли синові ставало зле. Не було можливості просто прооперувати дитинку. Я інвалід. По здоров'ю на групі. Ми зараз на низько оплачуємо, скажімо, роботі. Від лікарів жінка дізналася про нову програму штабу Ріната Ахметова «Здорове серце». Не гаючи часу, звернулася на гарячу лінію. А за тиждень Діму вже оперували столичні хірурги. Поставили пружинку на те місце, де була дірочка. Без оклюдера – це така латка, яка затулила отвір у серцевій перегородці. Звичайна операція була б неможлива. Все добре. Сьогодні можемо вже виписувати. Аналізи хороші, осмотр теж нічого не виявив патологічного. Тому можете їхати додому вже здоровий. Через небезпеку захворіти Діма поки що не ходить до школи. Займатися спортом зможе за півроку. Вільний час хлопчик часто проводить біля акваріума. Дві золоті рибки, ще є 4 соміка. Щоб системно допомогти дітям Донбасу, гуманітарний штаб Ріната Ахметова цього року запровадив спеціальну програму «Здорове серце». Операції зробили вже 8 маленьким пацієнтам. Загалом за час існування штабу оклюдери, зокрема й за адресними запитами, отримали 33 дитини. Живеш і думаєш, ну от нічого не буває безплатно, а оказується, буває. Є добрі люди, які відзиваються на крик наш о помощі. Спасибо огромное Ринату Леонидовичу, потому что он делает великое дело. Наталія Луба, Юлія Хорошилова. Деталі. 90-річна відлюдниця, яка живе одна на колишньому хуторі. Деталі розпочинають цикл сюжетів «Загублені» про людей, що мешкають у покинутих селах Дніпропетровщини. Там, де немає світла та газу, куди не їздить транспорт, не працюють школи, лікарні та магазини. Поліна Вегера повернулась з Грушівки. Перший матеріал циклу – далі.
Ця дорога веде до села Грушівка. Від міста лише 60 кілометрів, та сюди вже не ходить жоден транспорт. У селі немає газу і води, із комунікацій проведено лише світло. Не працюють магазини і немає школи, та люди в Грушівці все ще живуть. 7 чоловік на 417 гектарів. Коли створювали Грушівку, об'єднали під однією назвою три хутори. Вони стали вулицями села, але розташовані в декількох кілометрах один від одного. Як розповідають місцеві, до 80-х років в селі була ферма, там розводили корів. Працювала школа, був магазин і навіть гуртожиток. У 82-му Грушівку визнали неперспективною через її розташування. Село планували ліквідувати, а жителів переселити. Та дехто вирішив залишитись. На цій вулиці тільки один жилий будинок. Тут мешкає 90-річна Галина Савелієвна. До найближчих сусідів кілька кілометрів. Пенсіонерка прожила в Грушівці майже все своє життя. Закінчила 7 класів місцевої школи, працювала продавчиною у магазині, поки його не закрили. Розповідає, раніше в селі було 67 дворів. Поїжджаю, кажуть, що поїхали. Тут привольна життя, сіна повного, всього повно. А поїхала в Кархатурах, а там все. От це межаний трон, це моє. Пенсію бабусі отримує її донька в сусідньому селі. На неї купує матері продукти і привозить. Виїжджати Галина Савелієвна не збирається. Каже, їй всього достатньо, а більшого й не треба. Та вона мені не нужна. Хліба привезіть, було ще привезти гроші мені. Я не беру. Привозять мені всього. Горілки не везуть тільки. Ну, це саме головне. На іншій вулиці кілька будинків зайняли дачники. Приїжджають на літо, а взимку повертаються до цивілізації. Анатолій Євгенович переїхав сюди, коли вийшов на пенсію. Тепер мешкає один, займається господарством. Далеко, от траси далеко. І дорогу провели тільки до Проміна сюди. Ну, правда, одні горки таке, камні накидали. Курей держимо і козочки держимо. І все. А тут колись був гуртожиток. Половина будівлі перетворилася на руїни, а в декількох кімнатах живе контингент, м'яко кажучи, асоціальний. Вони не ведуть господарства та полюбляють випити. А тепер ось що живе син з матір. Це мати його померла, позакривали тут усе. Скільки на Дніпропетровщині таких вимираючих сіл, точно сказати важко. Останній перепис населення в Україні проводили в 2001 році. Саме з тих пір у держстатистиці цифри не оновлювались. Поліна Вегера, Олександр Лаур. Деталі. Сьогодні початок седмиці. Це останній тиждень Великого посту. Особливий час для вірян. Перші три дні проходять великодні богослужіння. У середу православні згадують зраду Іуди. У четвер – час таємної вечері. Велика п'ятниця, вона ж страсна, найтрагічніший день для християн. День суду над Ісусом і його розп'яття на хресті. В останній тиждень перед Великоднем пост найсуворіший. Однак їжа не основне, стверджують у церкві. Головне – думки і молитви. У ці дні душа повинна звільнитись від гріховного, щоб Христове воскресіння зустріти з чистим серцем. От, браті і сестри, я вам що хочу сказати. На Великдень не потеплішає, заявляють у регіональному гідрометцентрі. Сьогодні обіцяють невеликий дощ. Втім, така погода звична для середини квітня. Цього тижня не буде істотних опадів, температура коливатиметься від 0 до 18 градусів тепла. Однак можливі заморозки до мінус 3. Як для квітня, в принципі, температурний режим десь близький до середньогатирічних величин. 16-го саме на Пасху може бути невеличкі опади в глядь дощу в другій половині дня. І температура повітря вночі 3-8, в день 9-14 тепла. А далі до новин спорту. І про них розкаже Павло Петренко. Вітаю. Привіт, Лейло. Домашня перемога кам'янської сталі – тріумф українського боксу в Америці і сюжет про міні-футбольний турнір, в якому грали лікарі. Більш детально про це за хвилину. А у нас на цьому все. Новини читайте на сайті 34UA, залишайтесь деталями, якщо хочете знати більше. На все добре.
В ефірі 34-го телеканалу «Деталі спорту» студії Павло Петренко. Вітаю вас! Тріумфальна ніч українського боксу. Одразу троє наших атлетів здобули перемогу на вечорі боксу в американському місті Оксон-Хілл. Олександр Усик з Сімферополя захистив титул чемпіона світу за версією WBO у першій важкій вазі. Він переміг американця Майкла Хантера за очками. Призер Олімпіади у Лондоні Олександр Гвоздик із Харкова здолав нокаутом у третьому раунді кубинця Гонсалеса. А Василь Ломаченко, який представляє Одещину, захистив титул чемпіона у другій напівлегкій вазі. Технічним нокаутом він переміг Джейсона Сосу. Домашній матч на «Метеорі» провела Кам'янська «Сталь». Команда Кучука зустрічалася з Волинню, яка наразі на останній сходинці. Тож від «Сталеварів» очікували перемогу. У підсумку їм вдалося виграти, але лише під саму завісу другого тайму. До цього йшла цілком рівна гра з мінімальною кількістю небезпечних моментів. Героєм поєдинку став Кваме Карікарі, якого тренер господарів випустив на поле лише на 66-й хвилині. Ганець подякував за довіру двома голами. Отже, 2-0 на користь «Сталі». Після матчу наставники поділилися враженнями від гри. Як завжди, емоційним і красномовним був Віталій Кварцяний. На думку тренера, волинян його підопічні не проявили характер, тому і програли. Покритикував свою команду попри перемогу і Леонід Кучук. Я не надіявся, що ми там виграємо сьогодні, але хотів, щоб, допустим, буде прес-конференція, на яку прийдеться йти, і я скажу, що ми сьогодні програли. Но я доволен тем, что наши ребята с каждой игрой делают шаг вперед. Очень жаль, но я это не могу сказать. Я им сказал, ну почему так? Почему не нашлось 2-3 лидера? Почему Мемеша уже 24 года, и ты такой беспомощный? Ладно, там, Титаренко, а ты-то? Ну, такие вот непропорциональности футбольные у нас. Такая эмоциональная заряженность на победу. Скажем, чуть вот не хватало, наверное, совладать вот в конечной фазе атаки, совладать вот с этой эмоцией. Но в конечном итоге, в принципе, оно, мы совладали. Скажем, мы провели за последние там, 15 минут на столько атак, сколько за весь матч не проводили. Поэтому. Від футболу професійного до аматорського у Дніпрі відбувся меморіал Костянтина Афанасьєва. Вшанувати пам'ять футбольного функціонера зібралися 5 любительських колективів. Взяла участь у турнірі команда лікарні Мечникова. Деталі футбольних баталій у наступному матеріалі. Аби відпочити і зарядитися позитивними емоціями, медики лікарні Мечникова грають у футбол. Їхня команда «Доктор» – постійний учасник різноманітних міні-турнірів. Не залишається «Доктор» і без підтримки колег-уболівальників. Наша команда сплочена, вона грає вже кілька років. Кожні вихідні вони збираються і грають в міні-футбол. Сьогодні молоді лікарі лікарні Мечникова прийшли підтримати нашу команду. Головний лікар Сергій Риженко завжди уділяє велике увагу не тільки роботі. Ви знаєте, що ми оказуємо допомогу по спасенню ранених. Уже більше 2200 ранених було прийнято в лікарні Мечникова. Але потрібно уділяти увагу і здоровому образу життя. Турнір пам'яті Костянтина Афанасьєва пройшов на рідному для нього житловому масиві «Перемога». Тут він особисто провів багато змагань. Міні-футбольні поєдинки серед ветеранів організували його друзі. До того ж, грали на майданчику, який нині носить ім'я Афанасьєва. Ми вирішили увіковічнити його пам'ять проведенням такого турніру. Сьогодні бере 5 команд. Це команда наша «Спрут», яка допомагає тут підтримувати цю площадку. Це команда «Молодість» також, це команда «Доктор» з лікарів Мечникова, команда з Придніпровська. Відкривати турнір довірили легендам футбольного клубу «Дніпро». Серед них Євген Яровенко, Олексій Чередник і Олександр Лисенко. Константин Леонідович все время проводил турнир именно на этой площадке. И не прийти сюди, посмотреть, як ребята, такі наші одногодки, почти ми вже тяжело нам двигатися. Ну, посмотреть, поучаствовать, обов'язково. Свій поєдинок команда мечниківців програла досвідченим ветеранам зі «Спруту». Втім, не лише з перемог складається футбол. Это образ жизни. Футбол – это, в хорошем смысле слова, болезнь. Футбол – это настроение, футбол – это радость, это стимул. Это часть жизни.
І в мене це всі новини на сьогодні. На все добре.